Ще 1 червня, на День захисту дітей, очільник правоохоронців Рівненщини Василь Лазутко пообіцяв працівникам відомчого дитячого садочку відремонтувати харчоблок закладу, адже раніше він знаходився в жахливому стані. Знайшли можливість, знайшли спонсорів. І ті слова, які ми сказали, зі справами не розходяться. На сьогоднішній день вже створені всі умови для дітей, для обслуговуючого персоналу, щоб вони працювали. Пані Анна вже 23 роки готує їжу для малечі у цьому садочку. Жінка розповідає, раніше на кухні було не те, що неприємно, а тяжко працювати. Нині вона вже не може впізнати своє місце роботи, де більше 2 десятиліть готувала їжу. Просто не вірили своїм очам, що це у нас така кухня. За стільки років, що це можна все-таки зробити з такого... Ну, трошки було негарно, а зараз настільки стало просто приємно. Багато місця, багато уваги нам стільки приділяють, і нам дуже це приємно. Хоча для малечі молочні каші та котлети смаком не стали відрізнятися, адже в будь-якому випадку були приготовані з любов'ю, проте для батьків та персоналу відремонтований харчоблок став справжнім подарунком. Адже перші будуть знати, що їжу для їхніх чад готують на кухні, яка відповідає європейським стандартам, а кухарі отримали чудове місце для роботи, куди приємно приходити щодня. Владислава Стецюк, випуск новин.